Я радий, що сьогодні ми є свідками унікальної події, прем'єри під час війни. Я ніколи не думав, що можна сказати такі слова, але ви всі є свідками такої історичної події. Я вдячний театру, вдячний композитору, вдячний всьому колективу. І, безперечно, ми всі дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми можемо тут сьогодні побачити прем'єру Катерини. Ми тримаємо дійсно мистецький фронт. І не можу не завершити словами теж. Слава Україні! Дякую вам.